Всім привіт! Вирішив зняти цикл відео про те, які сорти помідорів вирощую в себе на присадибній ділянці. І почну свій цикл відео з такого сорту, як медова капля. Цей сорт з'явився у мене, можна сказати, випадково. Йшов по базару, побачив, жінка продає ось такі от гарні грушоподібні помідори. Я вирішив придбати, придбав, смак дуже сподобався. Я дістав з кількох плодів насіння, висушив насіюючу весну, посадив розсаду і виростив медову каплю. 2 роки мене плоди радували урожаєм, 2 роки плоди радували мене смаком, але в цьому році щось змінилось. Плоди такі ж гарні майже, але не такі смачні. Чомусь вони стали не такі солодкі і не такі, не того смаку, скажімо так. Я все спираю на дощ. Скоріше за все, літо дощове, багато вологи, і помідори просто не мають цього цукру, який мають мати. Принаймні, ось цей сорт. Сподіваюсь, що в серпні буде більш суха погода, і медова капля буде набагато смачніша. Самі плоди невеличкі, ось такі. Ось бачите, від вологи надмірної тріснули при достиганні, але, в принципі, я на це не звертаю уваги. До речі, не хворіють томати, хоча я свої помідори нічим не обробляю, я прихильник органічного вирощування для себе продуктів харчування. Навіть від великої кількості вологи, бачите, вони трішки тріснули, але ось цей томат вже можна споживати. Смак солодкий, такі солодкуваті домашні томати, але в цьому році трішки смак не той. Не дивлячись на це, планую зберігати насіння, на наступний рік знову висаджувати і знову вирощувати медову каплю. Ось кущ. Кущ сильнорослий, виростає до 2-2,5 метрів, якщо пустити на таку висоту. Ось одна китиця з томатами, друга китиця. Тут вже, до речі, зірваний один плід. Ось одна китиця, 2 китиці, 3 китиці, 4 китиці. 5 китиць, 6 китиць, 7 китиць і 8. А далі я обрізав, тому що це вже забагато, у мене нема куди його пускати в висоту. Задоволений взагалі. Єдина претензія в цьому році, ще раз повторюсь, на смак. Але я думаю, що це має вплив погодні умови. І ще хочу, не звертайте увагу на землю, яка тут по боках. Вона така забита і суха, йшли дощі, а от сьогодні вийшло сонце і утворила скірка, я ще сапкою тут трішки не, це все діло не порушив. Така от, бачите, земля не дуже приваблива. Сорт медова капля, подобається однозначно. На сьогодні це все, дякую, що дивились, побачимось.